Друзі, всім привіт! Знаю, що багато хто з вас у пошуках гарної, швидкої, красивої та смачної сирної паски. Тож сьогодні разом із Молокія готуємось до Великодня. На вас чекає рецепт неймовірно смачної сирної паски з карамеллю, яку я буду готувати з любов'ю на основі справжніх українських продуктів, зберігаючи наші найкращі традиції. Для приготування сирної паски з карамеллю нам знадобиться 360 мл вершків жирністю 30-33%, 80 грамів жовтку, 30 грамів цукру, за бажанням можна додати ванільний цукор або ваніль, 700 грамів кисломолочного сиру Молокія жирністю 9%, 250 грамів вареного згущеного молока та 260 грамів вершкового масла Молокія жирністю 82%. Змішуємо в сотейнику жовток, цукор та ваніль. Додаємо теплі вершки та перемішуємо. Ставимо на плиту та, постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Тільки маса закипіла, знімаємо сотейник з плити. Переливаємо нашу заварну основу в іншу ємність. І лишаємо при кімнатній температурі, нехай вона трохи охолоне. А ми продовжуємо процес приготування. Перетираємо сир через сито. Сир ми підготували, відставляємо його поки що в сторону. А тепер нам треба збити якісне вершкове масло з вареним згущеним молоком. Згущене молоко. Щоб паска була смачною та запашною, зверніть увагу на вибір якісного вершкового масла. Я довіряю виробникам, яких обираю за власним досвідом. Тому рекомендую масло Молокія. Саме воно виробляється з натуральних вершків, є поживним та корисним. Об'єднуємо вершкове масло кімнатної температури з вареним згущеним молоком. Збиваємо міксером. Збивати довго не потрібно, 1-2 хвилинки. Тепер додаємо заварну основу, вона ще тепла, це нормально. І перетертий через сито сир. Додаємо все одразу та збиваємо. Я збивала приблизно 2-3 хвилинки. Наша маса для сирної паски готова. Наша маса вийшла надзвичайно смачна, ніжна та повітряна. Нам залишається тільки залити її у форми. Я використовую ось такі форми. Висота форми 16 см. Тут квадрат 11 на 11 см. Форму обмотую спочатку харчовою плівкою, а потім фольгою. Всередині є малюночок та літери, тому тут треба бути уважними. Спочатку змастити край. А тепер вже заповнити форму. З цієї кількості інгредієнтів в нас виходить 2 паски. Відправляємо паски в морозильну камеру на 5-6 годин. Такі паски можна зберігати в морозильній камері до 3 тижнів. Наша паска заморожена, тепер прибираємо харчову плівку, фольгу та форму. А тепер треба поставити паску в холодильник для того, щоб вона розморозилася приблизно на 4-5 годин. Прикрашаємо паски карамельним шоколадом та цукровим декором.
Ось така краса в нас вийшла. Ну що ж, давайте спробуємо. Вона неймовірно ніжна та смачна. І все завдяки натуральним і якісним та корисним продуктам від Молокія. Готуйте із задоволенням, любов'ю та довірою. Підтримуйте наших українських виробників. Молокія – це вже наша сімейна традиція у кожній страві. Зі святом вас, друзі! Друзі, нагадаю, не забудьте підписатися на мій YouTube-канал, якщо ви ще цього не зробили. І, будь ласочка, поставте мені вподобайку, якщо відео було для вас цікавим та корисним. Дякую!